В Авдіївці на Донеччині досі залишаються до 1500 людей. Попри близькість до фронту, відсутність газу і світла, жителі покидати місто не поспішають. Росіяни щодня атакують його з авіації та артилерії. Уже півтора роки загарбники роблять спроби захопити Авдіївку, але безуспішно. Нині ворог намагається місто оточити, але сили оборони ламають ці плани. Паралельно, ризикуючи власним життям, поліція чи не щотижня приїжджає в Авдіївку і розвозить гуманітарну допомогу. Розбита, місцями спалена, але під українським стягом. За півтора останніх роки 30-тисячну Авдіївку росіяни поступово перетворюють на суцільні руїни. Та захопити місто окупантам не вдається. Зараз ми їдемо так звану стару частину міста Авдіївка. Це приватний сектор. На окраїні міста знаходиться, там неподалік так звана промзона, наша промка. Бої за так звану промзону уже тривають 10-й рік. Від неї майже нічого не залишилося, але українські армійці продовжують тримати оборону і не підпускати ворога до міста. Та росіяни, як за часів АТО і ООС, так і нині рясно накривають стару частину міста. А там і досі залишається до сотні жителів. Вам не пропонують виїхати? Та все время, так і мені говорили, і все. А куди вже в такому возрасті їхати? Здесь і бабушки, і дедушки родились, і родителі. Їда для котиків не потрібна? Для котиків потрібна. У нас скільки? 5 кошик. Нині Авдіївка – це місто без світла і газу. Магазини не працюють, і єдиний порятунок для тих, хто лишився – гуманітарна допомога. Її сюди привозять поліцейські. Без гуманітарної допомоги, я думаю, що тут люди не виживуть. Звідси до позиції ворога усього півкілометра. Автоматна черга тут звучить майже цілодобово. Поліцейські обирають більш безпечне подвір'я і там облаштовують пункт роздачі допомоги. Я жив по Ясиноватському, 53. Вийшов туди, да, там робки, да? Розбомбили, і це я у дочки живу. У дочки, да? А що у вас там? У вас же ранення було, да? Два було. Два один було. Раз на розтяжку попав. Угу. Вот это вот тут у нього. Угу. Все. Осколок у легких. Второй раз у ногу. Поліцейські швидко роздають продуктові набори, речі першої необхідності, обходять знайомі вулиці і фіксують наслідки останніх влучань. Що не крок, то нова вирва чи зруйнований будинок. Стара частина Авдіївки напівзруйнована, та люди категорично залишати її відмовляються. Мовляв, жити під постійними обстрілами вони вже звикли. Але сподіваються, що це триватиме недовго. І українські оборонці таки відкинуть ворога подалі. Олег Корнієнко, «Факти ICTV», «Єдині новини».